Луцьку розпочалася всеукраїнська акція донорства «Допомогти може кожен». Ми розповсюджували інформацію по соціальних мережах, багато лучан відгукнулося на таку пропозицію, і так само багато громадських активістів. До акції в Луцьку долучиться «Іскра», «Національний альянс», «Цивільний корпус Азову», а також ми звернулися з проханням долучитися до акції до командира військової частини Нацгвардії України в Луцьку, яка тут є, і от близько 20, навіть, можливо, більше військовослужбовців. Ну, це за власним бажанням, якби вони виявили таку ініціативу, щоб долучитися до цієї справи, здати кров і допомогти тим, хто цього потребує. При потребі ця кров буде спрямована на військовий госпіталь бійцям АТО, які цього потребують, там зараз лікуються, а загалом так, на потреби, які в Луцьку є. Я так постійно здаю, але сьогодні, як сказали на роботі, що буде акція, можна буде прийти. З роботи Національної гвардії, щоб потрібно допомагати людям, яким потрібно буде кров моя.